7 липня Geely представила новинку, яка вже викликала жваві дискусії в автомобільній спільноті. І, чесно кажучи, перша причина для обговорень – навіть не характеристики, а назва. Новий електричний седан отримав ім'я Galaxy TT. Якщо ви одразу згадали легендарне купе Audi, то ви точно не єдині. Однак у Geely запевняють, що жодного натяку тут немає. За словами компанії, TT розшифровується як «Тренд і Technology», а саму назву обрали за результатами відкритого голосування. Збіг вирішуйте самі. Та значно цікавіше інше. Якщо раніше китайські бренди постійно порівнювали себе з європейськими автовиробниками, то зараз ситуація буквально змінюється на наших очах. Головним конкурентом Galaxy TT називають уже не Audi, не BMW і навіть не Tesla, а Xiaomi SU7. Помічаєте, що відбувається? Китайські компанії дедалі частіше конкурують між собою. І, чесно кажучи, це дуже показовий момент. Це означає, що внутрішній ринок настільки виріс, що тепер саме місцеві виробники задають один одному темп розвитку. Але чи зможе Galaxy TT справді нав'язати боротьбу одному з найобговорюваніших електроседанів останніх років? Чи це лише ефектний маркетинг із гучними заявами про штучний інтелект? Давайте розберемося. Адже за словами про електромобіль нового покоління, керований штучним інтелектом, стоять цілком реальні технології, цікаві інженерні рішення та характеристики, які справді заслуговують на увагу. Продажі стартують уже в серпні цього року. І якщо Geely виконає свої обіцянки, то зовсім скоро на дорогах Китаю з'явиться ще один дуже серйозний гравець. А зважаючи на те, наскільки активно китайські виробники виходять на міжнародні ринки, питання вже не в тому, чи з'явиться Galaxy TT за межами Китаю, а радше в тому, як швидко це станеться. Geely Galaxy TT – це перший електричний фастбек бренду, і вже з першого погляду зрозуміло, перед нами зовсім інша Geely. Дизайнери явно почали з чистого аркуша. Якщо попередні моделі Galaxy виглядали досить стримано, то тепер усе стало гострішим, спортивнішим і помітно дорожчим на вигляд. І знаєте, напевно, багато хто зараз скаже, щось нагадує. І справді, у силуеті новинки легко помітити схожість із гучним електроседаном Xiaomi. Похила лінія даху, широкий і низький кузов недвозначно натякають, що автомобіль створювали не лише заради енергоефективності, а й заради емоцій. Збоку вся концепція побудована навколо аеродинаміки. Кузов виконаний у форматі фастбека, дах плавно переходить у задню частину, напівприховані дверні ручки відповідають сучасним вимогам китайського ринку, а спеціальні аеродинамічні колісні диски допомагають зменшити опір повітря. Але особисто нашу увагу привертають жовті 4 поршневі гальмівні супорти. І це не просто яскравий дизайнерський акцент, адже в топовій версії очікується близько 600 кінських сил. Погодьтеся, за такої потужності ефективні гальма – це вже неприємний бонус, а необхідність. На даху передбачено місце для лідара, а дзеркала отримали блакитне підсвічування, яке вмикається під час роботи автопілота. Перед нами автомобіль, який розрахований на сучасні системи автономного водіння. А тепер погляньте на задню частину. Через всю ширину кузова проходить світлодіодна смуга. У неї інтегровано 108 світлодіодів, а всередині виконано понад 1500 лазерних гравіювань. Виробник стверджує, що здалеку все це нагадує галактику, а зблизька створює ефект легкого мерехтіння. Та головна родзинка екстер'єру – опціональний активний задній спойлер. Він може змінювати своє положення у 3 режимах, підіймаючись на кут до 22,5 градусів, створюючи притискну силу до 508 ньютонів. І завершує образ спортивний задній бампер із декоративними вставками, які імітують дифузори. У підсумку авто виглядає саме так, як і має виглядати сучасний потужний електромобіль. Швидко, технологічно та без зайвих деталей. Довжина Galaxy TT майже 5 метрів – 4999 мм, ширина 1919, а колісна база – 2920.
І ось що цікаво, якщо поставити поруч седан Xiaomi, цифри майже збігаються. У Xiaomi довжина становить 4997 мм, а колісна база на 30 мм більша. Різниця буквально мінімальна. Випадковість? Навряд чи. Схоже, у Geely уважно вивчали конкурента і чудово розуміли, у якому напрямку потрібно рухатися. Споряджена маса становить 1790 або 2090 кг. Щодо підвіски, то спереду встановлена підвіска на подвійних поперечних важелях, ззаду – незалежна багатоважелева конструкція. Тобто ставка зроблена не лише на ефектний зовнішній вигляд, а й на гарну керованість. Geely не поспішає розкривати всі карти, поки що невідомо, чи отримає автомобіль адаптивні амортизатори або пневматичну підвіску. Найімовірніше, ці подробиці компанія залишила для фінальної презентації перед стартом продажів. Попри спортивний силует, новинка не перетворюється на гарний, але не практичний автомобіль. Об'єм основного багажника становить 475 літрів, ще 53 літри доступні під фальшпідлогою. Разом виходить 528 літрів. І це ще не все. Спереду є додатковий багажник на 110 літрів. Geely Galaxy TT побудований на сучасній 800-вольтовій архітектурі. Це серйозний рівень, який забезпечує швидше заряджання та ефективніше використання енергії. Щодо силової установки, доступні два варіанти – задній та повний привід. Базова версія отримала один електромотор потужністю 333 кінські сили. Так, за сучасними мірками ця цифра вже не виглядає захмарною, але, якщо говорити відверто, для повсякденного використання цього більш ніж достатньо. Поїздки на роботу, пересування містом чи дорога до школи з дітьми – запасу потужності вистачить із головою. А якщо це здається недостатнім, є цікавіша версія із двома електромоторами та повним приводом. Тут уже 578 сил і розгін до сотні за 4 секунди. За живлення відповідають акумулятори Kettle із літій-залізо-фосфатною технологією. На вибір пропонуються три варіанти батарей – на 52,4, 63,8 та 75,2 кВт-години. Запас ходу заявлений у межах від 540 до 725 км. Але варто враховувати, що ці показники отримані за китайським циклом випробувань, тому в реальній експлуатації вони найімовірніше будуть дещо скромнішими. Інтер'єр Galaxy TT одразу створює спортивний настрій. Тут явно намагалися зробити щось максимально наближене до кокпіта. І для автомобіля з таким характером це цілком логічне рішення. В основі мультимедійної системи Flyme Auto другого покоління розроблена Geely спільно з Meizu. Перед водієм розташована вигнута цифрова панель приладів, великий центральний дисплей, а також проекційний дисплей на лобовому склі з елементами доповненої реальності. Є й цікава особливість. У салоні передбачені магнітні та різьбові кріплення для аксесуарів. Хочете встановити тримач для окулярів, невеликий органайзер або закріпити смартфон у незвичному місці – без проблем. Це трохи нагадує концепцію Simply Clever від Шкода, але в китайському виконанні. Ідея проста – дати власнику можливість самостійно налаштувати простір під власні потреби. Сидіння також створені з акцентом на комфорт і динамічну їзду. Вони адаптовані для різних типів поїздок, мають приємну м'яку оббивку, вентиляцію та масаж із 14 точками впливу. А окрема кнопка Boost на кермі дозволяє одним натисканням додати трохи спортивних емоцій. Серед інших деталей – круглі дефлектори вентиляції та велика кількість практичних відсіків. Бардачок об'ємом 12 літрів, висувна шухляда для задніх пасажирів на 8,5 літрів і навіть бокс на 5 літрів, який охолоджується або підігрівається. Загалом Geely явно прагнула зробити салон не лише стильним, а й максимально зручним для повсякденного життя. Ну а тепер найцікавіше – ціна.
Офіційних цифр поки що немає, але цілком логічно очікувати, що новинка від Geely буде конкурувати в тому самому ціновому сегменті, що й головний суперник Xiaomi SU7. Нагадаємо, на китайському ринку останній стартує приблизно від $32 000. Проте, якщо Geely справді хоче переманити частину аудиторії Xiaomi, просто запропонувати схожу ціну буде замало. Найімовірніше, компанія спробує зробити свою пропозицію ще привабливішою. Порівняння із SU7 тут практично неминуче. Обидві моделі – електричні седани з Китаю приблизно одного класу, але з абсолютно різною історією. Xiaomi прийшла в автомобільну галузь практично з нуля і змогла викликати справжній ажіотаж, довівши, що навіть виробник смартфонів здатен кинути виклик великим автомобільним брендам. А ось Geely – це не новачок, а компанія з багаторічним досвідом і цілим портфелем автомобільних брендів – від Volvo та Polestar до Lotus і Zeekr. Випускаючи Galaxy TT, Geely спирається передусім на свій досвід. Тож протистояння між новинкою від Geely та седаном Xiaomi обіцяє бути надзвичайно цікавим. Ну що, друзі, на цьому будемо прощатися. Якщо відео було для вас корисним або просто цікавим, підтримайте канал підпискою. Це як повний бак перед довгою поїздкою. Без вас далі ніяк. Напишіть у коментарях, що думаєте, чи поділіться власним досвідом. І якщо знаєте когось, хто живе автомобілями так само, як і ми, поділіться цим відео. Нехай у нашому автопарку стане більше однодумців. Побачимось у наступному випуску. Не перемикайтесь.